боротьбу за стабілізацію і очищення України. Разом з тим, я доводжу ще одну річ до вас. ФСБ працює на цих теренах. Кілька днів тому викрадено нашого побратима, нашого земляка Миколу Карп'юка і вивезено в Росію. Скажіть, хто це робив? Росіяни? З території України вивезли і викрали нашого з вами громадянина. Де погранична служба, де Служба безпеки України, де митна служба? І, на жаль, Микола сьогодні перебуває в Москві, нібито кажуть, в матроській тишині. Продовжуються арешти співробітниками правоохоронних так званих органів правого сектора по всій Україні, бо вони нас оголосили бандитським формуванням. Вони нам говорять, що здайте зброю, яку ви забрали в правоохоронних органів. Але я запитую, 200 кілометрів від півночі Полісся до Рівненщини, 80 кілометрів до атомної станції, 220 кілометрів з Чернігова, якщо йти від Білорусі до Києва. Не треба йти через хутір Михайлівський, не треба, там набагато довше. Але коли задаємо запитання, чому не проведено мобілізації, чому Національна гвардія не отримала зброї, нам кажуть, видамо в останній момент. Та ви уявіть собі, той, хто служив в Збройних силах, завтра висаджується десант, там, де знаходяться склади зі зброєю, і нам ніхто ніякої зброї не видасть. А вони нам ще хочуть сказати, що ми маємо віддати ту зброю, яка в нас є. Так, вона в нас є. Але ще раз кажу, вона буде використана тільки проти окупанта. Або того, хто захоче в нас її забрати силою типу Євдокімова і компанії. І Авакова в тім числі. Ми будемо себе захищати, тому що я не вірю сьогодні працівникам ОМВС. Я не вірю сьогодні УБОПам. Не вірю, тому що я знаю, як вони вчинилися з Сашою Музичко. Розстрілявши його на місці, поранивши, вони його витягнули на горб і дострілили. І труп кинули.